Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus. І сьогодні я вам покажу і розкажу дуже класну схему, на якій ви зможете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. І неважливо, чи вам 10 років, чи вже 60. Це класно тим, що схема дуже проста і просто, щоб почати заробляти гроші в інternеті, буде достатньо, щоб ви подивилися це відео до кінця. І потім просто повторяєте і починаєте заробляти гроші в інтернеті. Все буде залежати від вас. Я вам показую схему, а вже після того, як ви зрозумієте, як заробляти, і скільки ви будете приділяти для цього часу, скільки ви, звичайно, будете заробляти гроші в інтернеті. Друзі, я б хотів вас дуже сильно попросити, у мене є ціль до 2021 року набрати 5000 підписників. І все залежить від вас, чи ви підпишетесь на мій YouTube-канал, чи ні. Дивіться, 88% людей не підписані на мій YouTube-канал. Тому, якщо вам не тяжко, просто нажміть на цю червону кнопку «Підписатися». Для вас це займе одну секунду, а для мене це дуже велика мотивація знімати для вас нові відео і розказувати вам про нові способи заробітку в інтернеті. Якщо вам не вистачає мотивації, у мене на YouTube-каналі є дуже багато відео, які допоможуть вам змотивуватися, почати працювати над собою, наприклад, піти в спортзал, чи почати читати книжку і розвиватися в подальшому. Тому дивіться відео, як змотивувати себе, дивіться відео, як почати заробляти гроші в інтернеті і міняйте своє життя в кращу сторону. Тому якщо ви ще не підписані на мій YouTube-канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на цю червону кнопочку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео, і діліться цим відео з друзями, я буду вам дуже вдячний, через те, що ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал і таким чином популяризувати українську мову на YouTube. Я вам за це дуже сильно вдячний, і також ви допоможете мені досягти своєї цілі в 5000 підписників. Це досить тяжко, тому я буду кожному вдячний за його підписку. І так, друзі, давайте перейдемо до нашого способу заробітку, і я розкажу, як ми будемо заробляти гроші в інтернеті абсолютно без наших вкладень. Як ви бачите, в мене відкриті дві вкладки, і скоріше всього ви вже розумієте, за допомогою яких платформ ми будемо заробляти гроші. І так, давайте переходимо в TikTok. Дивіться, для того, щоб зареєструватися в TikTok, тут нічого такого тяжкого не потрібно. Переходимо в TikTok і нажимаємо «Створити аккаунт». Після того вводимо ім'я такого, якого ще немає в TikTok. Наприклад, бачите, я назвав свій TikTok Sharkus Work, тому що Sharkus вже було зайнято, і я дописав work, і воно було вільне, і мені дозволили. Далі я ввожу пароль, і все, ви створили свій аккаунт в TikTok. Більшість, певно, що з вас вже зареєстровані тут. І дивіться, якщо ви вже зареєстровані, можете підписатись на мій TikTok канал. Тут я публікую різноманітних мільйонерів, які розказують, як заробити багато грошей, як жити краще і тому подібне. Ссилочку я залишу внизу під відео, тому переходьте і підписуйтесь. І так, для чого нам потрібен ось цей TikTok канал? Зараз я вам розкажу. Далі переходимо в наш Instagram. Я показую все це з комп'ютера, тому що мені так зручніше записувати відео. І дивіться, ми переходимо в Instagram і в пошуку пишемо різноманітні відео. Просто пишемо відео і нам вибиває вже, бачите, ось такі відеоролики. Кожен цей відеоролик нам потрібно буде скачати. Як скачати, наприклад, з iPhone чи Android? Дивіться, щоб скачати відео на Android, є дуже багато програм, щоб скачувати відео з вашого Instagram на телефон, тому переходьте, вводьте в Google Play, вводите скачати з Instagram, і вам виб'є дуже багато програм, які ви можете вибрати для того, щоб скачувати різноманітні відео собі на телефон. Для того, щоб скачати відео на iPhone, я знаю одну програмку, яка дуже класна тим, що вона дуже скоро скачує відео, не висне, нічого, просто копіюєте ссилку, вставляєте туди і скачуєте. Я залишу назву внизу під відео, тому переходьте і дивіться. Або в закріпленому коментарі. І так, дивіться, ми просто будемо переходити і скачувати ось такі відео. Бачите, відео на таких каналах дуже багато. Тому все, що нам потрібно, це просто скачати ці відео. І коли ви їх скачаєте, далі переходимо в наш TikTok і завантажуємо сюди відео. Дивіться, не потрібно завантажувати всі відео зараз. Просто завантажте пару відео, наприклад, 5-10 відео зразу можете завантажити в свій TikTok. І все. Потім кожного дня вам потрібно два рази в день або раз у день завантажувати ось такі відео. Чому так? Тому що якщо ви завантажите всі відео і просто не будете далі працювати над своїм TikTok-каналом, тому відео не будуть набирати багато переглядів. Бачите, як я тут заливався. Одне відео, друге відео, всі набирали вони по 0 переглядів. Ось одне відео набрало 325, і ось таке відео, яке я залив сьогодні зранку чи вчора вечором, набрало також 232 перегляди. Тому що, якщо ви не будете працювати над своїм TikTok-каналом, алгоритми TikTok будуть
розпізнавати ваш канал, так як він не діючий, тому що ви над ним не працюєте. Якщо ви кожного дня будете заливати сюди ось такі відео, ви будете їх скачувати з Інстаграму і просто заливати у свій TikTok канал. Називайте його так, щоб людям було легко знайти ось такий канал, наприклад, Smile Україна, чи як хочете, так і називаєте, і просто створюєте такий TikTok канал і завантажуєте сюди ось такі відео. Дивіться, що далі нам потрібно. Нам потрібно просто регулярно працювати зі своїм TikTok каналом. Я даю вам гарантію, якщо ви місяць пропрацюєте зі своїм TikTok каналом, він 100% якесь одне відео вистрілить і набере там 100 тисяч чи 500 тисяч переглядів. Нам це потрібно, тому що ми наберемо собі підписників і наберемо собі вже початкову аудиторію, на якій ми почнемо потім заробляти гроші. Для початку, поки у вас буде мало підписників, ми будемо всю аудиторію кликати собі на свій інстаграм-канал. Інстаграм-канал також потрібно створити такої подібної тематики. Дивіться, створюйте, наприклад, смішні відео Україна, чи як вам заманеться. Я надіюсь, ви знаєте, як створити ось такий інстаграм-аккаунт собі, тому що дуже багато є відео, як створювати свій інстаграм аккаунт такий, і як ось так його гарно оформити, щоб людям хотілося підписатись на нього. І все. Після того, як ви це все створили, скачуєте ось таких дуже багато відео. Якщо ви хочете якось їх оптимізувати, наприклад, або назвати, ось бачите, є текст, і ви хочете його написати українською мовою, зараз є дуже багато програм, на яких можна змонтувати це все і просто закинути собі вже в свій інстаграм-аккаунт і свій тікток-аккаунт вже українською мовою, якщо ви хочете зробити своє відео таким оригінальним. Тому користуйтесь такими програмами і монтуйте відео навіть на телефоні. Зараз дуже багато є програм для того, щоб можна було монтувати на телефоні. Просто написати ось такий текст зверху українською і все. А знизу відео збережеться. Тому це досить класно тим, що відео стане у вас оригінальним. Ну, не буде копії ось іменно цього відео. Але нічого страшного, тому що ми будемо заливати все на TikTok і шукати аудиторію ту, яка буде потрібна нам. Після цього ми будемо з TikTok закликати людей, щоб вони підписались на наш інстаграм-аккаунт. Після того, як на нашому інстаграм-аккаунті вже буде приблизно там 8-10 тисяч, на цьому вже можна буде заробляти гроші. Пишете, наприклад, різноманітним людям, чи не потрібно їм аккаунт, наприклад, якщо є канал похожої тематики. Ви можете написати їм, що у вас, наприклад, дуже дешева реклама, там 40-50 гривень, ви можете прорекламувати їх у себе на сторінці. І більшість людей погодиться, тому що це не є дуже великі гроші, а якщо ви в день будете робити 2-3 реклами, ви зможете заробляти 150-200 гривень в день вже ось на таких малих акаунтах і цим користуватися. Дивіться далі, як ми будемо заробляти за допомогою своїх партнерських програм. Я вже вам у попередньому відео розказував, як можна монетизувати ось такі свої YouTube-канали, Instagram-сторінки, також, бачите, TikTok можна монетизувати за допомогою партнерських програм. І так, давайте перейдемо до нашої партнерської програми. І так, друзі, давайте перейдемо до нашої партнерської програми AdMeetUp. Вже більшість з вас про неї знають. Дивіться, як ми будемо заробляти за допомогою ось цієї партнерської програми. Так як у нас тематика буде така розважальна, тому нам більше всього, я думаю, підійде ось такий спосіб заробіток на іграх. Ми будемо рекламувати ось такі ігри і залишати свою партнерську ссилку. Дивіться, за одну реєстрацію на Fortnite ми можемо отримати в середньому 1 євро. Що далі для цього потрібно? Переходимо в Instagram і тут залишаємо свою ссилку на ось цю гру. Пишемо, наприклад, реєстрація найкращої гри у світі і залишаємо ссилку на ось цю гру Fortnite. Бачите, мені заявку відклонили, тому що у мене канал не ігрової тематики, але якщо у вас буде, наприклад, TikTok канал ігрової тематики, якщо ви будете закидати якісь фрагменти ігрових моментів, чи буде тематика розважальна, це досить класно тим, що похожі тематики і, скоріше всього, вам одобрять ось цю партнерську програму. Давайте переходимо, наприклад, сюди, і ось тут буде, наприклад, вже не подробніше писати, як у мене пише, а буде писати рекламні матеріали. Це досить класно тим, що ми просто скопіювали ось цю ссилку і вставили собі ось тут в нашому описі Instagram аккаунт. Далі ви вже наберете, наприклад, більше 100 підписників, чи там до 1000 підписників в своєму тіктоці, у вас також появиться ссилка. І ви можете вставити сюди свою ссилку на ось такий продукт, наприклад, на реєстрацію в ігрі. І в одному з відео ви можете сказати, наприклад, в своєму тіктоці, що реєстрація на найкращу гру, або окремо зняти відео про цю гру і сказати, що ссилка в описі
ось цього каналу. Це досить класно тим, що ви можете просто напряму з TikTok направляти аудиторію на вашу партнерську програму. Якщо ви будете, наприклад, вже знімати якісь відео іншої тематики, це, наприклад, подорожі і так далі, всі ці тематики є на цій партнерській програмі Admeta, тому просто взяли, скопіювали ссылку і вставили на собі у TikTok, і ми вже заробляємо гроші. Дивіться, для того, щоб людей закликати підписатися на ваш Instagram аккаунт, тут буде на вашому телефоні, ви заходите у настройки і підключаєте свій YouTube канал, якщо у вас є, і Instagram аккаунт. Все, і тут збоку буде у вас писати, що можна зразу перейти на Instagram або на YouTube канал. Це досить класно тим, якщо у вас вже буде, наприклад, певна аудиторія 5 чи 10 тисяч, я думаю, 10% мінімум перейдуть на ваш Instagram-канал і підпишуться, якщо у вас все класно. А якщо у вас гарно оформлений ваш Instagram-канал, наприклад, ось так, і є досить цікаві відео, тому ви можете набирати в декілька разів більше, може і 50% підписатись на вас, а то і більше. Тому оформлюємо гарно свій Instagram-канал, щоб людям хотілося підписатись на ваш канал. Подальшому ви вже можете монетизувати свій Instagram аккаунт, наприклад, вже прямими рекламами, як прорекламувати якусь людину чи, наприклад, якийсь продукт. Все це дуже класно тим, що ви можете монетизувати і без допомоги ось такої партнерської програми. Але це можна вивести на пасив, тому що ми просто залишаємо ссылку, напишемо, наприклад, тут якусь інформацію, і просто люди, які переходять з TikTok, наприклад, до вас, також перейдуть по цій ссылці і можуть зареєструватись на цій грі, і ви просто за одну людину можете отримати 1 євро. Це бачите просто з одної ігри Fortnite. Ви можете багато використовувати ось таких ігор, багато використовувати ось таких смішних моментів і так далі. Тому все залежить від вас. Якщо тематика, наприклад, у вас буде бізнес-тематика і більшість людей у вас буде старші, мають гроші для того, щоб заплатити ту чи іншу послугу, ви можете, наприклад, рекламувати там кредитні послуги ось в партнерській програмі Admitat. Давайте перейдемо. Фінансові програми, бачите, і готівочка. І, наприклад, за один виданий кредит ви получите 450 гривень. Якщо у вас вже аудиторія буде більш старша, тому ви можете заробляти 455 гривень за один виданий кредит. Також, бачите, 500 гривень. Ну, в середньому це 450-500 гривень за виданий кредит. 10 людей взяло кредит через вашу ссылку, і ви отримали своїх 5000 гривень. Ну, це вже все залежить від вашої тематики і від вашої аудиторії. Але ось таким способом можна заробляти досить непогані гроші, якщо ви регулярно знімаєте відео, тому в будь-якому випадку через місяць, через півтора місяця ваше відео вистрілить і прийдуть перші там 10 тисяч підписників чи 5 тисяч підписників. У подальшому вже буде набагато легше, тому що вони будуть дивитися відео, якщо відео їм буде подобатись, вони будуть ставити лайки, і воно буде дуже часто вискакувати у рекомендації. Тому потрібно почати, а далі вже буде набагато легше. І підуть підписники вже у ваш Instagram аккаунт. І на Instagram аккаунті ви в день можете заробляти, якщо буде у вас приблизно, бачите, якось тут 159 тисяч підписників. В середньому ось цей аккаунт власнику переносить приблизно 8-15 тисяч гривень. Ну, це все залежить від реклами. Ви знаєте, що зараз коронавірус, і більшість рекламодавців перестали платити, тому що всі зайшли в кризу і немає грошей. Але коли все це закінчиться, далі почнуть брати рекламу, тому що реклама всім потрібна, і кожен хоче розвивати свій продукт чи свій власний бренд, тому реклами будуть, не переживайте, тому користуйтесь цим моментом, що можна розвивати ось такі різноманітні свої Instagram аккаунти і TikTok аккаунти. Також не забувайте про YouTube канал. Заводьте YouTube канал, записуйте різноманітні відео і на цьому теж заробляйте. Також використовуйте партнерську програму Admitat, щоб монетизувати свій YouTube канал до офіційної монетизації YouTube. Тому я вам розказав ось такий спосіб заробітку, на якому можна заробляти за допомогою свого TikTok каналу і Instagram каналу. Так, звичайно, ви зразу не почнете заробляти, хоча якщо комусь повезе і зразу якесь одне відео вистрілить, набере там 10 тисяч переглядів і більшість перейдуть по ссылці, наприклад, на реєстрацію ось цієї ігри Fortnite, і навіть якщо 100 людей зареєструються, то вже 100 євро отримати просто за одну реєстрацію і за одне відео, це досить непогано. Тому можете користуватися ось такими різноманітними партнерськими програмами або просто розвивати свій TikTok канал і в подальшому переводити всіх людей в Instagram-канал. Також в подальшому, я думаю, що TikTok буде розвиватися і придумає якийсь такий спосіб, на якому вже можна заробляти гроші так, як в Instagram-аккаунт. Можна буде залишати ссилки, можна буде якось рекламувати це все, сторіс, можливо, появляться. Все це буде 100%, тому що
TikTok зараз став дуже популярним, і я рекомендую всім розвивати ось такий свій TikTok аккаунт. Тому користуйтесь цим, створюйте свій TikTok канал і починайте на цьому заробляти. Якщо не вийде заробляти, то просто переведіть людей на Instagram аккаунт, і там вже, я думаю, легше знайти рекламодавців, тому що там більше людей, і там вже можна заробляти за допомогою реклами на ось таких пабліках. Друзі, якщо вам сподобалась ось така схема заробітку через TikTok і Instagram і за допомогою партнерських програм в AdMetaDi, тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Допоможіть мені, будь ласка, набрати 5000 підписників і досягти своєї цілі. Я буду вам дуже вдячний кожному за підписку, кожному, хто поділиться цим відео і поставить лайк цьому відео, якщо, звичайно ж, це відео вам сподобалось. І також напишіть в коментарях свою думку. Як ви думаєте, чи доб'юся я своєї цілі 5000 підписників, чи ні? Мені буде дуже цікаво, чи вірите в мене, чи ні. А на цьому в мене все, друзі. Всім дякую за підписку, всім дякую за лайки, що ви ставите, і всім дякую за коментарі, тому що мені дуже приємно, що ви мене мотивуєте і допомагаєте мені якось так знімати частіше відео. Всім пока!